Російська армія воює проти України в Україні, а російська пропаганда – на Заході. Бо саме там приймаються рішення про надання Україні військової допомоги. І там же можна її зірвати. Звісно, тільки якщо у вас будуть потужні місцеві голоси, до яких прислуховуються. Сьогодні наш герой – Джей Боус – ірландський публіцист, журналіст і підприємець. А віднедавна ще й кореспондент RT – російської державної багатомовної телекомпанії, орієнтованої на закордонну аудиторію. Боуз активно веде власну сторінку у Twitter, пише для сайту The Islander, ну і активно роздає інтерв'ю різним YouTube-каналам. Боуз навіть був гостем подкасту «Донбас дєвушка» про російського медіапроєкту, який вела екс-офіцерка військово-морських сил США Сара Білс. Спершу канал із назвою «Донбас дєвушка» з'явився у Телеграмі, а потім Білс почала записувати подкасти із американськими псевдоекспертами, які поширювали кремлівські наративи, наприклад, Джексоном Гінклом і Скоттом Рітером. Цікаво, що Білс розмовляла зі своїми героями англійською мовою, вдаючи російський акцент. Риторика Джея Боуза не надто відрізняється від пропагандистських штампів, які поширює та ж «Донбас дєвушка». Він розповідає, що Україна – це злочинна та терористична країна, а самі українці – нацисти, якими керує Захід. Але проблема в іншому. Боузу доступні великі міжнародні платформи. Так, у червні цього року Джей Боуз отримав рідкісну змогу виступити на черговому засіданні Ради безпеки ООН. Під час сесії він критикував ескалацію російсько-української війни з боку Заходу, а також засудив західні країни за агресивну політику щодо Росії. Те, що як розпочиналось, як підтримка НАТО, військових України, з моменту громадянської війни в 2014 році наразі перетворилось на конфлікт через посередників, де Україна поставляє військових з меншим оперативним потенціалом заради того, щоб підтримати фактичну операцію НАТО і запобігти військовій перемозі Росії в Україні і тим самим запобігти потенційних негативних наслідків для оперативних, військових, політичних та репутаційних досягнень НАТО. Також приводить до постійної ескалації військова допомога Україні. Все це тому, що зброя на декілька десятків мільярдів доларів в різній степені готовності уже поставлена країні, яку Департамент США називає як внутрішньо корумповану. Джей Боуз фактично підтримує позицію Кремля, називаючи напад Росії на Україну у 2014 році громадянською війною за підтримки НАТО і намагається перекласти відповідальність за ескалацію на союзників України, які надають всю можливу військову підтримку для відсічі російській агресії. Свою промову Боуз завершує звинуваченням України в застосуванні зброї союзників проти цивільних. Я своїми очима бачив наслідки. Я маю сказати, що та зброя, яка поставляється НАТО та союзниками Україні, навмисно використовується проти цивільного населення на постійній основі на Донбасі, Луганську, Білгороді. І західні інформаційні агентства якимось магічним чином про це не повідомляють. Це свідчить про те, що ситуація загрожує ескалацією за рахунок компромісних рішень. Я особисто зустрівся з жінками та дітьми, які постраждали від конфлікту. Ми обговорили реалії, пов'язані з мілітаризацією регіону. Як ви бачите, Вашингтон та Лондон підживлюють дані конфлікти та надають підтримку військового плану Україні, і зриваючи цим переговорні процеси. Мета Боуза проста – переконати західну аудиторію, що надавати військову допомогу Україні не можна, адже вона використає отриману зброю проти власного населення. На думку ірландського журналіста, саме цей факт, а не звірства російських військових на території України, роблять переговорні процеси нездійсненними. Але Боуз використовує й інші аргументи, чому Україну не варто підтримувати. Наприклад, бо це не демократична країна, що не поділяє цінності союзників. Ось що Джей Боуз написав у своєму твіттері про Володимира Зеленського на початку липня. Він заборонив опозицію, він пригнічував церкву, саджав своїх критиків, він монополізував засоби масової інформації, він утискав мову, ув'язнював журналістів. Тепер він відмовляється проводити вибори. Це свобода, заради якої НАТО банкрутує Європу. Це Україна Зеленського. Уже у вересні, знову ж таки, у Твіттері журналіст поділився фото з американськими ув'язненими та прокоментував його.
Уявіть собі озброєння, фінансування та просування таких людей. Уявіть собі, що ви відправляєте їх гвалтувати, вбивати та тероризувати своїх громадян. Неймовірно, правда? Неправда. Ласкаво просимо в Україну, країну, на яку США передали майже 77 мільярдів доларів ваших грошей, щоб зробити саме це. Боус намагається дискредитувати Збройні сили України, порівнюючи військових із злочинцями і звинувачуючи їх у скоєнні жорстоких злочинів проти цивільних. Більш ефективною цю маніпуляцію робить згадка фінансування на мільярди доларів. Тут ціль очевидна – спонукати американських громадян виступати проти рішення влади надавати допомогу Україні. Серед заяв Чея Боуза часто можна почути і добре відомі кремлівські мантри про проксі-війну НАТО проти Росії та утиски російськомовного населення українською владою. І якщо ці наративи могли лишитися десь в межах етерів російського державного мовника, то Боуз допоміг винести їх на куди більш глобальний рівень. Тому наша робота – викривати спікерів, які просувають кремлівські наративи на Заході. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити нові випуски.